Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка 10. Калюшка та пластикова пляшка. Як до калюшки потрапила пластикова пляшка, вона і сама не розуміла. Вранці прокинулася, а пляшка плаває, наче тут і була. Може, вітер приніс? Хоча її приятелю вітерцю це було не під силу. А якби прилетів старший вітер, калюшка би точно прокинулась. Міг хтось зі звірят притягнути – лисиця або єнот. Але нащо це їм? Швидше за все людина йшла повз та й викинула. Люди часто смітять навколо, зовсім не бережуть природу. А одного разу калюшка навіть бачила, як люди пили з таких пляшок якусь дивну темну воду з бульбашками. Пляшка була порожньою і начебто чистою. Калюшка трохи побавилася, штовхаючи пляшку хвилями, але їй це швидко набридло. От якби таких пляшок було дві, можна було б з вітерцем перегони влаштувати, у човники пограти. І калюшка замислилася, що робити з цією пляшкою. Може вихлюпнути її на берег і нехай лежить? Але калюшці не подобався безлад. Заштовхати її подалі в очерети, де її ніхто не побачить? Але ж сама вона буде знати, що пляшка там. Затопити, аби лежала на дні? А що як під водою на прозору пляшку наштовхнеться і злякається карасик? Ні, теж не годиться. Від напружених роздумів калюшка навіть злегка розхвилювалася, та вчасно схаменулася і спробувала заспокоїтись. Мала б через що турбуватись, якось владнається. І з цією думкою калюшка і задрімала. Наснилося калюшці, що на її поверхні плаває латаття, а над квітами кружляють бджоли. Сіла одна бджола на квітку, а пелюстки стулилися. Дзищить бджілка, а вибратися не може. І дзищить все голосніше і голосніше. Так голосно, що калюшка навіть прокинулася. Латаття на поверхні не виявилося, а ось дзищання нікуди не поділося. І лунало не знати звідки. «Пляшка!» – раптом осяйнуло калюшку. Дзищання йшло саме звідти. Калюшка погойдала пляшку на хвилях, дзищання стало ще гучнішим і зовсім сердитим. Калюшка стиснула пляшку, і раптом великий джміль, грізно гудучи, випорхнув і важко полетів кудись у своїх справах. Зачерпнувши води, пляшка випросталась і загойдалась на хвилях, як поплавець, то занурюючись, то спливаючи. Бавлячись, калюшка знову стиснула пляшку, і раптом з пляшки вихлюпнулася вгору невисока цівка води, наче маленький фонтан. Калюшка знову набрала у пляшку води, і знову стиснула її, вже сильніше. Фонтан вийшов іще вищим. Знову і знову наповнювала калюшка пляшку і пускала вгору струмінь води. І так аж до темряви. Заснула калюшка пізно. Їй снилося, що вона безкрайній океан, у якому граються і випускають водяні фонтани велетні кити. Точнісінько, як розповідав колись старший вітер. Вранці калюшка пригадала свій сон. І хоча калюжі до океану було дуже далеко, як і карасику до кита, вона залюбки знову повипускала фонтанчики. Вдосталь награвшись, калюшка заховала пляшку в очеретах. Тільки тепер це було не сміття, а улюблена іграшка. Кінець. І якщо вам сподобалось слухати казки про калюшку, ставте пальчики вгору і не забудьте підписатися на канал «Світ казок». До зустрічі!